Україні вшанували пам'ять загиблих у 1918 році на станції Крути студентів та гімназистів. Окрім панахид за героями, відбулась і традиційна смолоскипна хода. Вулицями міста пройшлась і наша знімальна група. На головній площі міста Соборній, на місці, де був Миколаївський майдан, увечері почали збиратися люди. Вік різний – молодь, літні чоловіки та жінки середнього віку. Об'єднувало їх одне. В Миколаєві, в деяких районних центрах Миколаївщини, як власне і по всій Україні, ми збираємось для того, аби смолоскипною ходою вшанувати пам'ять героїв, які вже майже 100 років тому віддали своє життя за незалежність України. Тоді ситуація була ще гірша, ніж сьогодні. І знаєте, коли я сьогодні чую там якісь панічні вислови про те, що все пропало, мені дещо гірко, але і смішно, тому що на той момент все, що держава могла представити проти агресора, це тих кількасот юнаків. А поки підготовка триває. Молоді люди вже підняли прапори, запалили смолоскипи. До речі, молодь становить більшу частину учасників цього заходу. Радять не бути байдужими. В будь-якому випадку герої нашої країни мають право і мають бути в пам'яті всього народу, всієї нації. Тому саме, аби залучити молодь, аби показати, що ми маємо героїв, якими ми обов'язково маємо пишатися. Маршрут традиційний, як і минулі роки. Саме смолоскипну в Миколаїві ми проводимо втретє вже, поспіль. До того ми проводили просто вшанування завжди в цю дату, в принципі, десь з 2007 року. Зараз це іще більш актуальним стало. Колона рушає. В сутінках добре видно запалені смолоскипи. Йдуть Соборною вулицею. Крайня точка – пам'ятник Небесній Сотні. Саме там, за традицією, проводять вічі, спілкуються. Історики згадують перші вшанування героїв Крут. Колись це було, захід проходив на кургані, де пам'ятник жертвам Голодомору. Ще був дерев'яний хрест. Я пам'ятаю день, коли туди прийшли. Я прийшов і стояв там один тільки з червоно-чорним прапором Бандерівським Микола Ткаченка, учасник підпільного руху. Під час спілкування збирали кошти на допомогу батальйону «Карпатська Січ». Днями волонтери вирушають на Луганщину. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.